Вітаю вас всіх на трансляції Запоріжжя проти Хмельницьку. Нагадаю, що це друга карта, і зараз ми будемо дивитися The Forge, вибір команди з Запоріжжя. Нагадаю, що попередню карту ми дивилися The Train, це вибрали Хмельницьк, і зараз Хмельницьк будуть захищатися. А, до речі, на трейні Хмельницьк виграв з великими зусиллями свою карту Запоріжжя з рахунком 16-13 чи 12. Ну, коротше, такий рахунок був жорсткий. Ну, а зараз ми будемо дивитися за тим, як команда буде Запоріжжя реалізовувати свої амбіції на карті, яку вони вибрали. Ну, я думаю, Созік був готовий, тому що вчора ми з Созіком на трансляції, якщо хтось дивився, то мав би чути і бачити. Ми обговорювали те, що Запоріжжя вибере 100% де Forge, і, ну, Созік 100% не готувався, але, в принципі, він хоча б знав на те, що їх чекає на другій карті. Ну, бачимо, зараз гравці качають, ну, дивіться, от, на серверу є Хар, Чермен, Фантом, Валі, Аксіон, Ідзо і Центріс, що відповідно дає нам зрозуміти, що Хмельницьк ніфіга не готувався до Форджа, тому що їх навіть немає на карті, вони зараз всі качають карту і, я думаю, згадують точки з ДМів, зі стрімів, можливо. Перевіряю, до речі, ВКонтакті, чи додався хтось до мене. Бачу, є хтось, додається друзі. Андріанка Мандарінка. Ого, з такими аватарками вряд ли вона знає точки на The Forge. Ну, але додавим. Своє? Ладно, вертаємося в Counter-Strike. Все-таки, поки ми чекаємо, я думаю, включу музичку якусь таку, щоб був кіберспортивний настрій. До речі, поки гравці качають карти, давайте ми зараз спробуємо пробити, чи можлива така штука, щоб ми зайшли в TeamSpeak до Хмельницька і спиталися, чи готові пацани. Не знаю, написав зараз до Атома, думаю, Атом дасть мені все-таки контакт. Це контакт, де скривається Хмельницьк, де вони сидять в тому TeamSpeak, і ми зайдемо спитаємося, що вони думають про The Forge, що вони думають про вибір Запоріжжя, і які шанси в них зараз на цю карту, так як в Запоріжжя є реальний шанс. Ну, на коліна вони Хмельницьк вже точно не поставлять, так що навіть якщо вони зараз виграють, це буде нічия, але підстрачників надавати команді точно можуть. Чекаю я, коли мені відпише Атом, чи дасть він мені якісь контакти до тест до Хмельницьку. Ну, дуже хочеться все-таки попасти в TeamSpeak і спитатися пацанів, що вони думають про карту The Forge.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. With a nigga like me, D to the M to the X. Last I heard, that niggas was having sex with the same sex. I show no love, the homo thug. Empty up, you go most. How you gonna explain fucking a man? Вертаюся назад на трансляцію. Хочу вам повідомити, що зараз до нас підключиться гість. Він з Дніпропетровська. Це наш постійний глядач, який вболіває, я надіюсь, за свою команду з Дніпропетровська. Зараз він вже вривається до нас в TeamSpeak. Я вже готовий його зустрічати. Ну і думаю, що вже десь зовсім скоро він до нас підключиться. Ну, бачимо, що поки що карти вже покачали. Дві минути пише я у тебе. Бачимо, що скачали карти гравців Хмельницька. Зараз чекаємо тільки по одному гравцю. Давайте подивимося, чи вони сидять, вони случайно в спектрах. Ну, бачимо, Валі сидить в спектрі. Ну, вже не сидить в спектрах. Чекаємо останнього гравця, зараз Хмельницька і, думаю, точніше, Запоріжжя. Привіт, Саня. От, є у нас, з'явився наш гість. Привіт, Антоха, розкажи, будь ласка, трошечки про себе. Ти в прямій трансляції ефіру в СГГ. Очень приятно тебя слышать, Саша. Ну, меня зовут Антон Задорожный, бывший мой ник Ампер. Я с Адей уже знаком довольно-таки давно. Болею, конечно же, за команду Днепр Кингс. Ну, стараюсь не пропускать стрим твоих стримов, стрима в СТВ. Ну, раньше занимался и был капитаном команды Respice Finame. Такое. Ну дивися, сьогоднішній матч Запоріжжя-Хмельницький, як думаєш, які ставки, карта The Forge? Ох, The Forge, ну, наверно, буду болеть Запорожжя, более так, ближе ко мне. Ну і, до речі, це вибір їхній. The Forge – це вибір Запоріжжя. Ну от, будемо смотреть, болеть за них. Ох, давно грав на Forge. Да, я тобі, до речі, IP-шку на халве, підключайся.
И через 2 минуты буду с тобой. Ну, а ми поки що чекаємо 5-го гравця Запоріжжя. Точніше, 5-го гравця Хмельницького. Я бачу, що спригає гравець десь той то туди. Ну і думаю, вже зовсім скоро ми розпочнемо цей матч, на який так довго чекали. Ну, бачите, зараз Ідзо стоїть на ящику, виглядає. Кстати, там як підключиться, скажи, чи в тебе видно ящики на планшеті. Це, походу, не видно ні в кого на хвилині. Ой-ой-ой, зараз я дефорт скачаю. Кстати, а ти знаєш точки по дефорту? Слабенько. Ну, слава Богу, бо я взагалі не знаю. Я на ньому грав, наверное, последний раз, это год с полтора назад. Ну, когда он только вышел, в принципе. Ой, не вышел, но это было очень давно, я уже не помню, когда еще у меня была команда. Я на ньому грав буквально вчора, але я грав на демі. І, в принципі... Ну, будемо давати інфу тоді. Ну, більш-менш орієнтуюся по карті, ну, але точок все-таки не знаю. Бачу, є гравці вже всі. В тебе там, походу, стрім на колонках чути. Так приємно. Я... Ти підключився вже, так? Ну, коротше, готові гравці. Зараз є в нас 10 гравців на сервері. Мають бути зараз десь рестарти. Перейменовуються гравці на ніки, які в них підписані в профілях на сайті www.vsgg.com. І, я думаю, за хвилину-дві вже все розпочнеться. Чекаємо на Атома, який дасть рестарт і, в принципі, дасть старт цього матчу. Другої карти. Вибір Запоріжжя. Нагадаю, що минулого разу, коли Запоріжжя грало проти Черкас, вони теж вибрали Дефорч, і, в принципі, цей Дефорч дав їм одне очко в їх активі, що команду і привело до, по-моєму, нічиєї, якщо я не помиляюсь. Я сам буквально через пару хвилин ворвусь на ХЛТВ зараз. Ти ще качаєш карту? От після рестарту зараз будемо дивитися кнайф. Я її вже скачав, просто закидую файли некоторые. Было легче стрим. Здесь пропало у меня эхо. Вроде перенастроил чуть-чуть TeamSpeak. Ну, а ми поки тим часом бачимо, що терпить зараз поразку. Ну, ще не зовсім терпить поразку, але я думаю, що центрі з 45 хп, ну, от як я казав, нічого не зробить. І розрізає просто в клочя Запоріжжя зараз Хмельницький, буде Запоріжжя вибирати сторону, за яку не хоче грати, і це буде 100% атака, так як атака тут рулить. Міняємо і саме хилсбари, ну що, чекаємо, бачу, один гравець Хмельницька десь пропав. Ну, одна надія на те, що Едвард зараз візьме в руки все, що відбувається в составі команди Хмельницького, ну, так як Едвард мусить знати цю карту, це 100%, і буде командувати тіпами. Все, починається зараз гра, дивимося пістолетку. Хоче мене пускати на ХЛТВ, але зараз буквально через пару минут, думаю, вирвусь. Ну, давай, а ми поки тим часом дивимося пістолетку, що будуть зараз показувати запоріжани. А запоріжани готують вхід через центр. Цікаво, хто тут центр контролить? А центр контролить денсер. І то з такої не зовсім вигідної для себе позиції. Ну, да, от спалив центр третій пав, все, 100% на інфа пішла. Відкидається зараз хаєшка, відкидаються флешки. І дивіться, хаєшка дуже прекрасно зараз підірвала. Абсолютно всіх 5 тіпів. Шаромен зриває Созіка, Аксіон зриває Харда. Фантом биває Аксіона, Фантом биває Денсера, все, пішов врив на плент А, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то вибачте мене, будь ласка. Ставиться бомба вже. Ой-ой-ой, пішли наступні вбивства, Шармен вбиває Ідзо, стається один центріс. Ну, явно видно, що Запоріжжя, ну, просто не то, що домінірує, воно знає карту. І тактики до неї має пару штук. От центріс вбиває МХС-а, будемо зараз вриватися в плент.
Ой-ой-ой, попали йому по чердачку, сталося в нього 30 хп, вискакує він і відбуває його шармен. До речі, це від шармена був мінус 3 на пістолеті. Непоганий абсолютно результат. І що, і перший раунд бере Запоріжжя, з чим їх вітаємо. Взяли на пістолетку, значить зараз буде два сліва від Хмельницького, як мінімум. Я знайшов проблему, у мене чуть другий варіант карти The Forge на комп'ютері знаходиться. Ну, у нас поки на сервері тут йде уніщоження команди Хмельницького, так як бігають вони зараз з юспами, а їхні опоненти з калашами і галілами, то, в принципі, важко буде взяти. Ну, хоча Хмельницький ще показував, що з юспами вони раунди теж беруть непогано, і на трені ми це вже пересвідчилися в цьому. Ну, і зараз навіть дивлюся, Запоріжжя, маючи в руках калаші от, і іншу зброю, в принципі, не особо-то вони і активно передвигаються по карті, бояться все-таки опонента, грають вони дуже обережно. Знають, що, ну, в принципі, знають, що серйозні суперники проти не грають. І тому не роблять ніяких різких дій. Наскільки я знаю, в Запорожжі дуже добре розвитий кіберспорт, оскільки там проводять дуже, ну, нормальне кількість LAN-турнірів по Counter-Strike на любительському мерському рівні. Ну, це, в принципі, радує. Бере другий раунд зараз Запоріжжя, рахунок 2-0, от програли Хмельницьк два раунди свої, ну, в принципі, зараз мали би програвати ще третій, так як третій раунд, я думаю, вони теж будуть слівати. І тоді вже будемо дивитися оружейку. Ну, йдуть зараз перші десь перестрілки, от Шармен перестрілюється, навіть не знаю де, але перестрілюється своїми опонентами. Ну, а тут чекають вриву на плент Б, зараз гравці з Хмельницького чекають, вони тут з юспами, з хаєшками стоять. Дуже багато їх тут є, п'ятеро чіпів. Ну, а атака, куди йде атака? І атака якраз йде на цей плент, ой-ой-ой, зараз буде дикий екшен. Мені саме цікаво, Аксіон зараз буде давати інфу, що виходить на нього ціла купа народу. Буде він закидати під них хаєшку, от якщо... От пішла хаєшка, дивіться, зриває Шармена і Фантома. От майже рядові вривається Аксіон, ставить хедшот валі, вбиває Шармена Аксіона. Церкві збиває Шармена. От вам і атака, остаюся зараз 3 в 3, ну але Фантом 14 хп і 2 сотик. От зараз бачите таку смішну ситуацію, про яку я говорив, стоїть Денсер за ящиком, а напроти нього сидить два тіпа, які його не вбивають, тому що вони його не бачать, тому що там ящик. І да, зараз пристрілка Цертвіс прикольно дає хедшот Хардові, і ситуація один в один, Юз проти Галіла, проти Калаша вже підняв МХС пушку, бомба вже на руках, ставиться бомба, і зараз Цертвіс буде, я думаю, рішати цей раунд. Вже підняв АВП МХС Калаша. Ну, контроли, він Цертвіса. Вот, наконец-то зашел на ХЛТВ, пока между пока команды разойдутся у меня КТТ. И да, нет у меня все-таки на пленте тоже ящиков. Ну, это баг ХЛТВшки, я думаю. Ну, а мы зараз будемо дивиться за першим оружейним раундом на цій карті, тому думаю, ну, непогано, абсолютно непогано. Хмельницький зараз от такий от був у них прийом, майже вони взяли раунд з юспами. Ну, думаю, з калашами, ой, точніше, з кольтами, вони будуть відігрувати набагато краще. Аксіон зараз грає за ВП. У Валі зараз буде контакт, він... Ой-ой-ой, сліпой виходить на точку, Юдзо мінусує його. І там три ігрока защити. Шармен буває Центріса. Ну, такі от зараз досить цікаві позиції. Їх в плюсі, я думаю, зараз знаходиться Хмельницький. Сосік робить мінус МХС, Фантом вбиває Аксіона. 2 в 2 зараз ситуація на сервері. Фантом видел игрока защиты и пытается пройти. Бывай, Идзо. Ой-ой-ой. Созик один остается, включаемся на Созика. Созик минусует все-таки Фантома и знает, где другой его оппонент находится. Знает уровень Созика. Видите, зараз хаешка від дерева має летіти. Не раз мы с ним играли. Но все-таки у него три хелса красные, будет проходить сейчас. Пробовать дефить.
Ну, бомба ще не стоїть. Позицію. Я маю в виду дефіт-позицію. Ставиться бомба, диви, от Сосик виходить, блін, немає ящики, це так весело виглядає на ХЛТВ. Вбиває Шарман Сосіка і беруть четвертий раунд зараз гравці Запоріжжя. Ну, от про що я вчора з Сосіком говорив, от візьмуть Дефордж і все, і хана. Команда явно не готова до Дефорджа, ну, будемо надіятися тільки на те, що коли поміняються сторонами, от якби зараз Хмельницька атакувала, я думаю, раунди були б в сторону Хмельницька, тому що атака тут йде набагато краще, а... Ну так, тут маленький баланс, більше йде за атаку, защита, тут грають більше... Тут, щоб круто захищатися, тут треба мати якісь тактики, розклади, знати тактики атаки, ну, а тут, ну, не знаю, просто грають по стандарту. Збрили вже Сосіка, до речі. О, хід за мінус Ольхардом. Там і все йде по сі. І збиває ще Фантома. Ну, 3 в 4 ситуація, в принципі, по хилзах зараз домінірують. Вже не домінірують. Хмельницьк. Аксіон вбиває Шармена, МХС вбиває Аксіона. 2 в 2 ситуація зараз. Один-два вже. Ну, я думаю, що очередний п'ятий раунд за команди Запорожжя. Ну, будемо надіятися на те, що Денсер все-таки покаже зараз скіл. Боже, контролі два ігрока Валі МХ, ставиться плен. Ну, дивися, Денсер майже попадає по тіпові, який ставить бомбу. Попав два рази через ящик. Дивися, вбиває МХС. Бомба поставила все-таки, але вже мінус один і вже, в принципі, грати легше, тому що один опонент знаходиться. І, в принципі, я думаю, Денсер догадується, де цей опонент дав. Дивись. Там примірно йде баланс, і зараз буде розмін. Зараз ще хаєшка залетить під Валі. Ой, дивимося за Валі. Ні, все-таки не збирає в нього ХП, ну, але близько від нього зривається хаєшка. Там 4 хелса. Ну, нема дефюза. Ну, зараз, я думаю, саме правильне рішення від Денсера, це просто було поміняти ФМС на калаша і валити на пістол пента, да, щоб засейвити пушку. От зірвався, до речі, опонент Денсера, і от, вважаю, що вибили всі дропи, але... Ох, 5-0, і тут зараз у команди защити економіка починає страдати опять. Так, взяли. Взяли бай. Є один засейвлений калаш. Якщо вони цей раунд не беруть, то там опять пойде еко і розрив в економіці. Ну, ми дивимося поки тим часом, що робить атака. Ви бачите, зараз атака знову виходить на той самий плент. Ну, в принципі, Запоріжжя просто відіграє ту саму гру, що проти Черкас. Сертріс робить мінус 2, була атака на плентбек. У Сосіка зараз буде контакт з трьома ігроками. Ідуть, флешить. Ну, довольно таки умно зараз грає защита, отфлешили, розкидали, просто заплівали. Ну от все, береться раунд зараз з Хмельницьким, і от я думаю, Хмельницький вже роздуплився, як приймати Запоріжжя, і зараз буде набирати свої раунди, тому що Запоріжжя задручили от на один плент вихід, і вони собі ним користуються, тому що команди зараз не готові абсолютно до Дефорджа, не знаю чому не готуються. Ну, просто не вчать карту, то й все. Можливо, це через те, що Counter-Strike починає занепадати, і зараз вчити якісь нові точки, нові карти, це абсолютно не має смислу, так як дуже мало хто грає, дуже мало хто грає цю карту, і, ну, не знаю, коротше. От, чуть-чуть за смерть Counter-Strike з тобою не соглашусь, но от за Forge, да, Forge зараз карта, її пытаются розвивати на турнірах, но грають мало, її пікають. А от Counter-Strike, смотря последнюю статистику, сейчас Global Offensive даже менш популярний, ніж 1.6, потому что, опять же, її подняли, ну, розпіарили її, а сейчас многі начинают возвращаться в 1.6. От, даже если по моїм знакомым, 3 человека было ушло в Go, сейчас они вернулись в 1.6 и ищут команду. Ну, просто бачиш прикол в чому. Зараз дуже багато анонсів турнірів іменно по CSGO, а от іменно 1.6 зараз дуже мало є за ким дивитися. Ну, тоже я верно. Дуже надіюся в те, що ти кажеш іменно правду. Просто компанія її обирає з мірового рівня. Ну, тому що Valve, їм треба заробляти, так як в DQS 1.6, наприклад, знайти партнерів, які там можуть вкласти бабло в цю ігру, дуже важко, тому що ну, ніхто не захоче вкладати бабки в гру і не мати з того ніякого плюса, тому що ну, Counter-Strike можна грати навіть, я не знаю, на Тетрісі. Ну, а вже до Global Offensive там вже треба докупляти оперативки. Тут вже 5-3, відігрується немного. Ну, так, да, бере третій раунд Хмельницьк.
Ну і вернемося до Counter-Strike'ів. А Global Offensive це вже треба апгрейдити компаву. Тут даже, наприклад, мені, от у мене Counter-Strike 1.6, да, просто прекрасно. Але вже для Global Offensive мені його треба апгрейдити. Ну і компанії, вони в цьому зацікавлені, щоб я купив їхні всякі вот, гаджети. Ну і вони спонсорують. У них 1.6 Steam уже даже по 2, по 3 там по возможності, а їм уже не перспективно выпускать эту игру, бы ее мало будет куплять. А Go — это новая игра, которую на Steam только начнут покупать, если они ее пропиарят, они на ней будут поднимать большие деньги. Тут тем временем контакт на плите опять игроков атаки выходит. И умирают. И это четвертый раунд для Хмельницка. Запоріжжя зараз вирывается только на один раунд от Хмельницка. Я думаю, Хмельницк зараз эту обстановку разрулит в свою сторону. Ну і це вже весело. Першу карту виграла Запорожжя, як я поняв. Ні, першу карту виграв Хмельницьк з рахунком 16-12, це був вибір Хмельницька, і він його виграв. А, даже так. Ну, буде цікаво, якщо буде третя карта. Буде... Не буде, до речі, карта, це босс 2. Ну тут, типа, либо нічия, либо... Ну все закінчиться просто на двох картах, третьої карти немає. Понял, то я чуть не в темі. ПВП у защиты. И деф. Просто холд. Ждут, пока весь один. Одна из команд начнет в аркаду либо какие-то активные действия. Ну, и напорится на ошибку. И снова Запоріжжя готує вихід на той самий план. Абсолютно знову. Дивіться, все Ромен, до речі, тут з РСП відкидає такі круті флешки. Дивимося, що вони роблять. А вони, короче, флешать плент. Куди зараз виходять? Типи з бомбою. Вбивають Сойзіка. Ну, я думаю, за рахунок цих флешок зараз пішла атака, так собі вийшло суперово. Встановлюється пленті, временем Ексіон пытається обойти і пройти на точку. Ну, шансів у нього мало, 1-4, видять його. Є інфа по ігроку. Ну і Фантом забирає Ексіона, бере він свій актив, 6-й раунд, рахунок 6-4. І зараз від 2 раунди тільки відрізняє Запоріжжя від Хмельницького, ну і скаже, що... Це абсолютно, ну навіть зараз при такому рахунку Хмельницький, я думаю, домінірує, тому що захищатися ну, на цій карті дуже важко. Ну а атакувати набагато легше, тому що в терористів там навіть респа, коротше, ну, набагато ближче до плента, ніж защити. І тому я думаю, що коли... Ой-ой-ой, тим временем атака да. Берет ще 7-й раунд, тут один уже 4 остається Ідзо і погибає. Ну, я думаю, що коли Хмельницьк перейде за атаку, він віддасть Запоріжжю поняти, що все-таки не так все весело, як вони собі придумали. Разне буває, але ми будемо сподіватися, що гра буде цікавою. І знову атака йде на плент А. А вони, ну, вони, блін, кожен раз ходять на плент А. Я думаю, що Хмельницьку навіть нема смислу на Б нікого ставити. Хард взрывает Эксио на ХАЕ, и тут уже 4 в 3, защиты мало шанса. Деф, да. 8 раунд, 8-4 пока месяц у нас сейчас. Ну, дивися, я ще їдзу з Ріглом. В принципі, може він і не розрулить, але зараз наробити діло може це точно. Може дати мінус. Тозик немного, мені кажеться, не в формі, чуть-чуть, як не в своїй тарілці він грає. На его уровень. Ну, пацаны Запоріжжя тоже, знаешь, не пальцем роблені и прекрасно відіграють на Лізі міст, показують хороші результати. Ну, в принципі, да, согласен з тобою. Сосик зараз далеко не в тій формі, за яку, ну, в якій ми привикли його бачити, тому що раніше він грав в Керчнет, була набагато більше підготовка, а зараз він просто грає for fun, в нього є дружина, в нього є дочка. І, в принципі, Counter-Strike це вже така далеко, навіть, певно, не другорядна, а ще якесь, да, далі увлечення. Тозик поки місь Іпхелдід жде прива команди атаки, і тут, зараз, на нього буде виходити Фантом. Дивіться, яка цікава ситуація, до речі, зараз акціонний центр, з них по 100 і 73 хп, а тут атака Запоріжжя, Шерумен 37, Фантом 9 і МГС 5.
Ну і зараз пробують перестраюватися, Аксіон збиває двох рядових своїх опонентів, стається один Шарументрит з цим ХП, ну і в принципі тут для нього мало що світить перемогою. Ну дивимося за ним. Так як його от зараз тут шукати. Не замітив. Цетріс. Ні, він не замітив його, тому що там ящик. Ертіс. Ага, по нікам. Ну і беруть тому зараз не... п'ятий раунд. Свій актив Хмельницьк. Є бай у команди атаки. Не слышав армори. І у защиті все огонь. Буде повноцінний раунд. Счет 8-5. Дан. На Форджі по точкам вообще біда. Ну два лише збиває Созіка. Созік пробував піджимати, нічого в нього не вийшло, на жаль. А тут же вихід йде на плент інший. На інший плент. Нову тактику нам зараз демонструє Запоріжжя. О, Гденцер промахується з АВП. Там мог убивати ногу. Зривається немного щита. Закривається в точках і не можуть перспективно. Да, тут я согласний. Бачу, ну вроді вже все, поняли, як приймати плент А, тут виходять пацани зараз на плент Б і все, і ну, розтерені просто кінець виглядає. Перспективний розхід зробила команда атаки і просто аджала защиту далеко в дефенс. І це 9-й раунд для Запоріжжя. 9-5 рахунок, зараз ми будемо дивитися за останнім раундом першій половині другої карти. І, ну, бачимо, що тащить Запоріжжя 9-5. Нагадаю, що це їхній вибір. І нагадаю також, що Созік і його команда абсолютно не готові до карти. Вони не то, що не тренувалися, вони її навіть не мали, тому що до гри вони... Гра була трошки затримкою, тому що чекали, коли Хмельницьк скачає карту. Ну, але, в принципі, непоганий результат. Я от не можу дочекатися, коли Хмельницьк стане за атакою, і я думаю, що почнуть вони брати свої раунди. Тут Ексон, як вийшов з біглом, просто слився, тому що був білий, і ще Роман використовувався цією можливістю. О, це третій. Атака встановлює плент і просто розходиться по позиціям. Мені зараз буде дефіть точку. А от в защиті вже придеться грати на вибивання. Денсер, красный через холса выходит. ТС его снимает. Без шансов. Дается последний Созик. Дигл, 22 холса. Сейчас разве что он может, да, даже не дал размена. Ну и это 10-й раунд для Запоріжжя. Ну, скажу чесно, непогано Хмельницький протримався на цій карті. 5 раундів він взяв і зараз міняються команди місцями. І тепер черга Хмельницького атакувати команду Запоріжжя. Подивимося, як Запоріжжя буде приймати свої точки. Ну, я думаю, що Едвард зараз покаже пацанам, як тут короткими путями попасти в плент і поставити бомбу, розвалити каски своїм всім противникам і брати раунди. Я на це щиро надіюся і чекаю. Як буде розвиватися пістолетка, зараз ми бачимо, йде атака по мідлі. Аксіон відкинув флешку, відкидає дим, фантом же буває Ідзо. От дефет плен Б, і Аксіон убиває Шарамана, тут контакт. Ізов збиває фантона. Все, в більшості атака. Фантома. Закинули під МХС хаєшку, тут ще вибиває Аксіон, збирає МХС, остається Харт і Валі, в принципі, не думаю, що вони тут зможуть щось замутити. Збирають Валі, остається один-один, як тополя в полі Харт. Ой, і в спину вбиває Созіка. Один з трій, інфа по ньому є, виходить, він просто вривається зараз в подвір'я і зі всіх сторін просто по ньому стріляють, вбиває його Цертріс. І це шостий раунд за Хмельницьком. Рахунок 10-6, 4 раунди зараз відділяє Хмельницьк від Запоріжжя. Ну і я думаю, 2 раунди сліву мусить бути точно зараз Запоріжжя, так як пістолетку вони програли. Є збиваю атаки. І посмотримо, як же вони будуть зосередоточуватися по пленту. И атака полностью уходит по 3 на плент. А.
Сосик же збиває Шармана, за контролем він його все-таки. Перестрелка хард на медле с Аксионом. Ой, дает замечательный хедшот. Ну и все равно, как видим, команда атаки в данный момент доминирует на эко-раунде. Плюс один за... Плюс один раунд Хмельницкому. Сьомий раунд за Хмельницьким. 10-7. Да, рахунок 10-7. І це буде зараз ще один слів раунд від Запоріжжя. І я думаю, рахунок буде 10-8. А там же, як Бог дасть. Ну, атака знову повторяє зараз тактику своєї пістолетки, виходить вони через мідл, контролює зараз усунув всі позиції, Сосик теж контролить точку, вбиває він валі, прекрасно Сосик відіграє. Ну і 5 в 4, в принципі. Ну, USP, скажімо так. Що Роман от... сидить, чекає чуда. Сказати ту сторону, я пам'ятаю гру з Сосиком, коли у нас був йшов матч, Сосик з калашом творить чудеса, і ми зараз можемо бачити навіть ейс. Ні, айса не буде, ну але восьмий раунд за Хмельницьким вже є. Ну зараз буде оружейний раунд, нарешті назбирали бабла на пушки запоріжани. Переодін грає защита, четверо... Ну так Сіон же збирає МХСа. Зараз Ідзо, напевно, що збриє свого опонента, з яким там перестрілюється. Відкидає дим. О, ні, Хар все-таки збриває Ідзо. 4 в 4. Плент в марках. І ми бачимо, Фантом грає ЦВП, буде контролювати точку. Ну, а вихід готується на план Б. Бачиш? Як тут цікаво. Так, вони як-то стараються вплинути. Сосик мінусує Шарамена і... І... Я... От... Все, ну... Ні, блін, ну якби таку секунду, я не знаю, вже б відтягнувся Валі по інфі. Перестрілюється він зараз Аксіоном, вбиває Аксіона і все, і каже, пацани, а бомба поставилась. Просто прекрасно. Сертіс тут виходить у голові. Харда. Ох, Фантом пытается убить фаззумом, но не попадает. А бомба минуется и... зараз. О-о-о. На морозе. Сертис, три хелса выходит на точку, простреливают. Дивися, Вали все-таки не доминовал бомбу. Вали зря это сделал, там ящик. Видно, как он сейчас... Дивись, даешь еще минус сервиса. И не встигает. Блин, дает. Чувак, якби ты первый раз не покинул минувати, ты бы затащил все раунд. Девятый раунд для Хмельницка. Это фейл. Ну это фейл, просто фейл фейловый. Ты же мы видели, что игрок ишел другого плента, он думал, что что-то есть в точке. А сыграть более аккуратно, чтобы потащить раунд. Ну, ми бачимо 4-0 за атаку. Ну, в принципі, видно, знаєш, що Запоріжжя зараз себе не так впевнено чувствує, як проти гравців там любої другої команди, тому що тут дуже багато таких відомих і талановитих гравців грає. Сосик, Едвард, ну, багато хто. І зараз знову ривається плент, просто Денце робить мінус 2, МХС вбиває Аксіона. От, Сосик дає такий ваншот з пулі, мінусує Хардіка. Ну і мінусує МХС, і зазриває Шарамена. І це 10-й раунд за командою Хмельницька. Да, нічия. Ну і поки що, дивися, тупо атаку, ще ні один раунд не програв Хмельницький, і вже 5 раундів програло Запоріжжя. Я ж казав, Хмельницький перейде за атаку, і все, і буде... і буде просто прекрасно. Епік. Матч. Сосик сейчас вот вроде как разыгрался, показывает хорошую игру, ваншоты и так далее. Дивись, Сосик, красавчик, бывает Шармена,
Dancer by MHS, ну і в принципі знов. Зря скуплялись, там, скажімо там так. Там ще Роман ішов, парився, Созік уже сразу його слышав, але мог мінус 0. І розводяться пточки, зараз буде опиратися на установку плента. Во, Церкіс мінусує валі на виході. Ну і Созік харда. Ставить Денсер плент. Ну дивися, остається один фантом за ВП, але я і не думаю, ну і чесно кажучи, я не думаю, що він буде йти. Ні, дивись, заганяють його. Созік вбиває фантома, вибивають АВП, і це 11 раунд за 11. І вот Хмельницький виходить. Да, виривається вперед. Счет 11-10. І хитра штучка Запоріжжя брати карту, яку ніхто не грає, не виходить в них зараз. Промотити це діло. Може, вони, скоріше всього, надіялись на те, що команда Хмельницького цю карту взагалі не зможе зіграти. Ну вони на це і надіються, тому що це другий матч Запоріжжя, це третій матч Запоріжжя, і другий раз підряд вони вибирають Дефорч. Перший раз вони вибрали, коли грали проти Черкасу, тоді вони виграли в Черкас. А тепер вони вибрали проти Хмельницького в надії на те, що закінчиться матч хоча б один в один, нічиєю, ну але бачимо, що нічиєю тут вже далеко не пахне. Шість раундів підряд зараз стачує Хмельницьк в атаці, ну і не думаю, що вони віддадуть цю перемогу зараз Запоріжжю. Ну от пішли розміни, хардсет, все буває. Хардсет мінус 2, денсер мінусує харда, Созік обирає фантома і займається точка. Ну і 2 в 3 зараз остаються, в більшості атака, бомба на руках, все прекрасно. І Аксіон навіть от вже контролить план Б. Іля, що я вже путаюсь по точкам. 2-2, план на руках. Ну і що, ситуація 2-2, бомба на руках Ваксіона, але Ваксіона 16 хп, походу він попав трошки під... 17 секунд. Мінус Ваксіон, дивися, бомби нема. Плент лежить, Созік бере плент, ставить його, зараз МХС перетягується в другу сторону, ну стайнес, Созік, побачив, побачив, ну давай. Ящики, там... Ящики, блін. Ящики. Попадає зараз по голові Созік і попадають Созіку по голові. 52 на 48, в принципі баланс і... Є Созік, красавчик, мінус МТС, 12 раунд. Так хорошо виступає Хмельницький в атаці. Просто Запорожжя сіяло. Ну, надіюсь на те, що нам залишилося подивитися тільки 4 раунди до кінця цієї карти. Нагадаю, що наступний матч коментую також я. І, Ампер, ти будеш зі мною коментувати? З радістю. Ну от, прекрасно. Якщо ще будуть, ну, карти другі. Ну, карти, я надіюсь, будуть другі. Крім Форжа, то це буде десь хороший коментарій. Вот, контакт, Шерман убирає Созіка, ну там Шермена вообще панте остається хелсов. 4 хелса. А, Ідзо забирає того. Только перед тем, как начнем следующую карту, я постараюсь поставить какие-то хелсбары, щоб було більше інфи. Ну тут хард вилітає, вбиває Ідзо. Ситуація 4-2, ну і, скоріше всього, ситуація 3-1. У нього вже там по хелсам 64, так, він мінусує харда. І 8-0 за атаку. 13-й раунд в загальному, 13-10 загальний рахунок. Чуть підвисає у мене, ХЛТВ скачет. Що у нас же там у защиты? У защиты. Вижу ХАЕ, есть Дигл, валит. Да, будет такой полуэкораунд. Взяли ХАЕ, взяли Дигл. Уже просто на морали думали, что будут шары, будет развод, но не получилось. Дали только один минус, 1-4 остается МХС. И тут уже его зажимают, у него 100 холсов. Будет пытаться захариться спиной к Созику. Я не думаю, що Созік дасться, щоб його зараз в спину вбили. Бомба вже так пікає, що МХС явно нічого не розрулить в цьому раунді.
Ну, максимум, що він може, це вибити з якогось девайс. Це... Він чекає просто на те, що він виб'є з якогось девайс і... Дело в тому, що зараз у МХС взагалі з деньгами біда, тому що він disable use. Ну, купить пару патронів. 14-10, да, пару патронів, і опять буде грати з юспом. Увижу я в защиту флешки, дымы и хаешки. Да, есть АВП, баю. А нет, АВП у МХС на данный момент. АВП я фантома, и вот фантом, я думаю, вряд ли реализуя. Ну, дивимся, да фантом. Фантом чекає вихід на плент А, а атака куди йде? Атака йде на плент Б, от вони вже зараз займають мідл. Ні, все-таки дивися, готується зараз вихід, і вихід буде під фантомом. Не ту точку тримає. От, все, бачив, фантом тіпа стріляє, промахується по тіпу, який біг за ВП. Все, буває він сосіка. Хард валі роблять да, свої мінуса. Так, ошибся, так, зараз може бути перший раунд. Да, наверное, ну і все, стоїть один аксіон. Мінус аксіон. Кіот 14-11. Ну, от такий цікавий матч. Да, интересный матч в одни ворота, есть динамика игры. 14-14 рахунок, и это уже такая ситуация, когда треба збиратися и что-то думать, потому что от любой фейл может сейчас перетвориться в програш для команды, який абсолютно ни одна команда не хочет. Ну, ТМХ зараз бачит, тут есть тип на мидлі, не знаю, чего он не вбивал. 2-2-1, и тут Ипзо сейчас, по идее, будет разводить. Выходит на точку, зажимает, видит игрока, и Шермен просто его спасает. Раскидывает плент, тем временем атака. Созик принимает, дает минус один. Ну, это не Созик, бывает, бывает и Сартриз, но все-таки тип выбивал на Созика в притул. МХС же робить мінус 2 свого ВП. Зараз Созік може зажати хорошо. Созік, давай, ну, мінус 2 від Созіка, просто мінус... прекрасно відіграє Созік свою позицію. Тут ще третій чувак вибігає, МХС, ну його Созік мав би вбивати. У нього стоїть вже два хвоста, зараз, звісно, Созік може дати. Да, от мінус да. Созік. Созік дає мінус МХС. 1 в 1, 54, увалі 7 хвостів, просто плюнуть. Його раунд. В сторону. Буде 15-10. Ну, бомба лежить, знає Созік, де його опонента, його опонент на мідлі вертається. Ой-ой-ой. Созік. Дивися, Валі думає. Чи ні? Да, Валі біжить абсолютно на інший плент. Ох. Ні, на той самий плент біжить. Я трошки помилився. Да. Вибігає просто і на Созіка, вбиває. Поки тут Созік став. Плент, в принципі, да. Атаки зараз должен бути бай. 14-12. Піднімаєш АВП. АВП. Ну, такий от, дуже цікавий матч. Я думаю, що цей матч мав би бути матчем туру. Я дивлюся, тут зі мною согласні Атом і Айрт. Ну, надіємося, що матч тура от буде ще пожорще, ніж цей. Ну і от, зараз подається вихід, Валі мінусує Денсера. Там недалеко є Созік, зараз у нього буде контакт з Шерманом і Хардом. Хард вбиває Созіка, Валі Аксіона. Просто атаку разбирают. Вошла в краж защита. Смотри, как тут из-за ящиков какие веселые моменты случаются. Ну и что, и 13-й раунд за Запорожьем, зараз буде... 14-13. Ну да, чекай, мне цікаво, чи буде бай в атаке. По атаке, а вот так и нету бай. Взяли флешки. Не, вроде е бай, бачу блема, я калаш в Идзо. Да, е калаш. Е калаш денсера. Ну це походу на останні гроші. От МКС минус Аксімон. Расслабились, мне кажется, немного Хмельницкий. И Запорожье начало давить, ловить кураж, бывает такое. Время матчей, чемпионатов. Козика сейчас подсаживает. На ящике видит.
Видит он игрока. Только вот он там, да, увидел он там фантома. Нет, не фантома. И опять же ящики. Вот, Сосик, да, был... Сосик, ну, там КС видит. Прекрасно, была МКСа. Ящего с кишки. Я не ошибаюсь, это была кишка. Ну и тут атака рулить, все-таки не даремно. Зараз скупилися, бомба поставлена. От на останні бабки все-таки, коли скупилися, тоді вже почали тащити, тому що поняли, що якщо цей раунд програють, то вже явно пахне. А якщо беруть цей раунд, то там уже 15-й, вже нічия в цьому. Ну все, взяли раунд. На цій карті буде. От, є 15-13, ну і... І зараз залишилося взяти тільки останній раунд Хмельницьку, Запоріжжя буде скуплятися на все, що має. Як-то так стрьомно, стрьомний розрив. Есть еще шанс и у Хмельницкого, и у Запорожья вытянуть ничью. Ну, если Хмельницк зараз выиграет, то все будет 2-0 по картам, Хмельницк выходит, переможцем. Перемогу в дві карти. И вот видим, за защиту Созик играл на последнем месте, сейчас у него 17-7. Ну, хороший результат. Ох, МХС пропускает плент, задавливает двоих. Да, сейчас немного Аксион с Денсером прошли, не оглядели точку, МХС этим воспользовался и просто их задавил в спин. 2-3 ситуация, ну в принципе тащить можно. Ну зараз, кто только подключился и бачит вот такую... клоунатку, то це, хочу вам сказати, у нас на ХЛТВ не видно ящиків, тому от буває таке, що коли стоїть терорист, а перед ним мансується мент. Ну і 15-14. Оце Санта-Барбара, такого я ще на лізі міст не коментував. Першу половину і зараз просто чудеса. Созик, буває Шармена, дочекався він, коли Шармен вийде на нього. Ну вот, зараз перший мінус дали Хмельницький, і їм зараз просто треба грати, розмінюють Созика, треба було грати від мінуса, не лізти на точку. Все, готується вихід. Дают дымы, перекрывают ВФА, Вали минусует Идзу, идет перестрелка на точке, Аксион минусует Вали, идет размен. Хард минус Аксион. 2-3, атака. Хард минус Сертри. 1-3, и Денсер будет творить чудеса. Ищет плент. Поднял бомбу, бля, зараз... ставити, я думаю. Смотри, от зараз хард проходить, нашивають і... Це 15-й раунд для Запоріжжя, і зараз будуть допи. 15-й, нічия. Міняється команда місцями, будуть зараз додаткові раунди, овертайм. От МХС вбиває Сертвіса, Аксіон вбиває МХСа, потім і перші розміни. От як я зайшов на ВГГ.com, бачу вже черкаські обезьяни проти луганської мафії в 19.45, повинні були почати матч. Ну так, затримка тут просто була із, на першому. Перед першою картою, от перед другою картою, тепер ще овертаймі. Явно не чекали, але в принципі матч дуже цікавий. От, якби всі такі матчі були, я думаю, що Counter-Strike ніколи би не вмер. Абсолютно ніколи. Тому що це як кіно сидиш, дивишся. 16-й раунд зараз за Хмельницьким, якщо я не помиляюся. Так, да, все-таки Хмельницький бере 16-й раунд.
А в нас тут поки перестрілка. Ситуація 2 в 4, от Валі тільки 10 кп. Ну, думаю, Валі збрити не суставить труда. Ну, просять тут зараз представити гостя на стрімі. Нагадаю, хто до нас тільки підключився, хто не знає, гостем нашого стріма є Антон Ампер Задорожний, гравець, колишній гравець команди Рефі, да? Respect for Name? Так, да, Respect for Name. Досить часто команда виступала на ланах, ну але розпалася, і скільки часу ви вже не граєте? Ну, года пол стабільно ми не граємо. Ну, общаємося. А взагалі ти зараз граєш от в CS чи ні? Так, да, на Overpro. Міксе чи команда? 3 катаю, підтримую чуть форму. Ну це вже не те, що було раніше, жорсткі і мікси до 5 утра. Ясненько, а у нас зараз на сервері знов нічия. 16-16 рахунок, і бачимо зараз ситуація така, що Аксіон вже помер, і його команда залишається в меншості. 4 гравця проти 5 гравців Запоріжжя. Ну, але можна рулити в таких ситуаціях, хоча це дуже важко. Дивіться, от зараз знову Шармен, от вони от в атаці, от не знаю, це їхня карта для атаки, от вони зараз відкидають такі просто класні флешки, і все, і дивіться, і мав виходити, мав бути вихід, Денсер розпукає Фантома, виходу нема, хард буває... Зараз. Динамічна, яка просто нечого сказати, мінус за мінусом ситуація. Кстати. Ситуація побіду атаки. Кстати, хочу сказати, що є в мене інфа. Оцей чувак, якого ми читали, Цьортіс. Прошу дуже вибачення, excuse me. Дико і вибачаюся. Коротше, Нікіо читається... Зараз. Кьортіс. Вот, Нікіо читається Кьортіс. Я зрозумів, Кьортіс. Да, я записав вже навіть на бумажці. Чувак, прості. Да. Пробач, будь ласка. Я і справлюсь. Кьортіс, підбросив. Ну, а Хард тим часом мінусує Денсера. І, да, розмін іде на Харда. Прекрасно. Що міняється? Ловить хай. Ну, і знов Фантон не вбиває, блін, свого. Красний виходить на АВП і питається ще грати в розмін. И в три ситуация. Плент лежит. И что, и 3 в 3. Плент на руках, дурач, он Кьортіса. Дивимся так, Кьортіс. Ну, Кьортіс же близко до плента выходит. Все, врывается зараз в плент, будет ставиться бомба. Ідзе робить минус 2, прекрасних 2 хедшота. Остается один МХС, який, в принципе, в ратлі розрулить цю ситуацію. Ну, за ВП він не мобільний, звісно. Зайнялися вже всі точки абсолютно. Один, два, стається МХС і... Ну, дивися, просто Кьортіс взяв Кьортіс і збрив МХС. І це 17-й раунд для Хмельницького. Знову нічия в нас в матчі. Не ошибаюсь, це буде ластися, ще раз визнаю. А, ні, нічия, все. Ну, якщо я, типу, теж не протупив раундів і все правильно додав, то зараз рахунок 17-17. Ну, по первой половине команда Фантома 2-1 выиграла, да, все правильно, сейчас 2-2, 17-17. Устанавливается плент и... Просто атака уничтожает защиту. 5 в 2. Ну і в більшості зараз Запоріжжя. 4 гравці проти 2. Шармен вбиває Ідзо, ну але бомба вже тікає так, що не розмінує її. Ніхто. Зривається бомба.
Вот и Аксион, ну, выбивает два девайса Аксион, красава, выбивает в МХС, выбивает в Шармена. Решает, добавляем. Дракуем. Да, добавляем 18 раунд с Хмельницкую, и если они возьмут еще один раунд, то будем бачити, как закінчиться ця гра. Чесно кажучи, в допах я не особливо то орієнтуюся. Так як так. Трошки провтикав я, який був рахунок по завершенню перших допів, ну надіюсь, що правильний. Ну тепер бачите, зараз по хилсах явно домінірує не Хмельницьк. Домінірує Запоріжжя, майже всі рядові зараз Хмельницька. Так, да, прошивають Созіка на 30 хилсов. Был контакт. И вот мы видим, что защиты диглы нету. Нету дропов, только диглы. Я диглы все время показывали уровень и уровень. Ой-ой-ой! Аксион бывает Вали, Идз бывает Фантома. Ну, вот вам. 5 в 2. Харт и Шармен. Шармен бывает Идзо, врывается Плент, перестрелился за рассыпами. Ну, это уже не та ситуация. Точку ставит Плент. Все, берут 19 раунд. Хмельницкий. И это ГГ. Вітаємо Хмельницьк с перемогою. Все-таки не вдалося Запоріжжю поставити на коліна Хмельницьк. Не програє Хмельницьк ні одної гри на Лізі Міст, чим їх і вітаємо. Наступна гра в них вже буде в четвертому турі. Ну, а я нагадаю, що зі мною на стрімі Ампер, гравець з Дніпропетровська. Наступна гра у нас буде, я думаю, через пару хвилин. Грають зараз подивимося. Луганськ. Да, наступна карта у нас Луганська мафія проти Черкаси Манкій. Поки що ставлю вам музику на стрімі. І повернуся до вас буквально за 5 хвилин. А, до речі, є вже інформація в нас по наступних картах. Це буде Інферно, вибір Луганську, і Черкаси, вибір Нюку. Ну, до речі, замечательно. Да, ну, прекрасно. Роблю зараз стоп-старт стріму, для того, щоб потім було зручно дивитися карти. І, я думаю, за 5 хвилин ми розпочнемо. Команди зайдуть на той самий сервер, де грали попередні команди. Ну все, чекайте до початку гри, нікуди не йдіть. Скидайте ссылки на стрім друзям. Ну, зараз буде, я думаю, екшен. So broken and small, come here and take me away.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. You're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars. Somebody once asked, could I spare some change for gas? I need to get myself away from this place. I said, yep, what a concept. I could use a little fuel myself and we could all use. It makes sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Повертаємося ми до нашої трансляції. Нагадаю, що зараз ми будемо дивитися Луганськ проти Черкас. І як ми вже бачимо, на сервері знаходяться всі гравці, чекаємо рестартів. І я думаю, можна починати коментувати цей матч. Нагадаю, що гість моєї трансляції Антон Ампер, який, я думаю, сидить зараз біля компа. Ампер, ти є?
Да, я здесь, слышу меня нормально. Так, є ампер, прекрасно. Можна робити тихіше або взагалі виключати музику. І переключатися на Counter-Strike. Нагадаю ще раз вибір по картам. Інферно вибрали гравці Луганську, а Денюк вибрали Черкаси. Будемо дивитися перший матч на Денюк. Так, довольно такі хороші карти. Нюк, Інферно, ігрові. Да, тут я з тобою согласний. Саме головне, це те, як команди готові до цих карт, як вони будуть себе показувати тут. От Снейк пише трейді. Ну, пропоную ближче до рестарту зараз зробити ще раз топ-старт стріму, тому що дуже довго ми чекали до початку. Зупиняю трансляцію, зараз вона повертається в ефір. Буквально секунду. Все, відбудеться. Ну, в кого не перезагрузиться плеєр автоматично, підключається наново. І будемо дивитися матч.